Чорна зоря арештантів висить угорі, і стебла трави від нічного туману цупкі й вологі. І юний торчок дивиться на ліхтарі, сидячи третю добу в обласній наколоті. І доки сплять на матрасах брати торчки, доки прострілюють тишу старі пружини, доки пливуть сновидінь золоті річки, він співає тюремних пісень, не дотримуючись режиму. І місяць ховається злодієм серед хмар і втирає сльозу найпохмуріший санітар, заливаючись жовтим чаєм з сушених трав, поминаючи добрим словом старий Мінздрав. І він співає: жорстокі люди зводять високі мури, Джан не вигадував для мене цю трудову терапію, мудрості тобі не додадуть жодні мікстури, я завжди буду робити лише те, що я вмію. Ніхто не скаже за мене мої слова, ніхто не зробить за мене мою роботу, час на волю, бо скоро почнуться жнива, і тому сидіти мені тут, скажімо прямо, без понту. І коли я вийду звідси, збиваючи вранішні роси, і коли я прийду додому за пашними полями, старенька мама віддасть мені мої папіроси, а друзі дитинства зійдуться з повними кораблями. І ніч буде минати, і туга з нею, і падуть вавилонські стіни, тюремні мури, і йдучи до роботи скошеною стернею, будуть співати псалми, втішені драпокури. Ніч відійшла за мости, за темні горби, із усім своїм крамом, із сказенним своїм покривалом, і радість росла, мов лісові гриби, над печальним торчком і розчуленим медперсоналом. І слово правди здіймало своє крило, і здіймало своє крило слово любові, і сонце в зеленому небі на захід пливло, і тягнулись за сонцем зернові та бобові.